Запаркуйся, отримай знижку. У Дніпрі на паркувальних майданчиках встановили спеціальні QR-коди. Вони для оплати онлайн, а ще надають знижку на паркування. Скільки у такий спосіб можна зекономити? Чи має попит новий спосіб оплати серед водіїв? Та чи зручно це, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Валентин паркується у центрі міста часто. Зазвичай оплачує карткою через паркомат. Та іноді каже, цей спосіб не досить зручний. Ну, от зараз ми спробуємо. Уже некомфортно те, що нічого не видно. Пропонуємо Валентину скористатися новою функцією оплати через QR-код. Своїми враженнями ділиться одразу. Ну, якщо цей паркомат і далі не буде робити, то легше з QR-кодом. Якщо він буде робити, то немає різниці. Стояти возле стовба і маякувати. Так. Новий спосіб оплати за паркування запровадили кілька місяців тому. Все для комфорту водіїв та економії часу. І як показує тенденція, то люди з кожним днем все більше і більше стають платити за допомогою мобільних застосунків і електронних платежів. Якщо взяти статистику, то наразі ми маємо оплат через мобільні застосунки і електронні платежі – це близько 80% оплат. І всього лише 20% люди платять готівкою за парковку. Таких QR-кодів на парковках міста 200. Їх облаштували на початку та в кінці паркувального майданчика. Оплата не складна. Потрібен смартфон і прив'язана до нього картка. Скануємо QR-код, переходимо за посиланням. Нам відразу вже посилання показує, на якій парковці ми знаходимось. І тут ми можемо сплатити. Вводимо номер машини, наприклад. Також вибираємо кількість годин, скільки ми будемо паркуватися, і до сплати. Думки водіїв щодо QR-кодів розділилися. Комусь такий спосіб до вподоби більше, ніж паркомат. Я спочатку в течение получаса пытаюсь на ньому набрати, потім ні наличку, ні телефоном, ні карточкою, він деньги не приймає, чек не видає. QR-код зручніший. Не потрібно шукати паркомати, бо вони іноді не працюють. Так буває. А комусь не важливо, у який спосіб платити. Ні, дуже. Я вам так скажу. Некомфортно? Обично. Ну, там прийшов, оплатили, все. Ну, а тут, ну, будемо питатися. Поки ж оплата через QR-код не дуже популярна, кажуть паркувальники. Аби зацікавити водіїв, до 1 вересня діятиме знижка за паркування при сплаті онлайн. Щоб користувачі оцінили новий спосіб оплати, для цього ми так і запропонували знижку у розмірі 20%. Безпечного паркування вам бажають Світлана Пархомук, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».